Максим Яровий – український біатлоніст, лижник, майстер спорту України. Народився саме 3 жовтня 1989 року в селі Ковалівка Миколаївської області. Та у 15 років з Максимом стався нещасний випадок, в результаті якого він виявився назавжди прикутий до інвалідного візка. Та це не зламало юнака. Максим Яровий кинув виклик долі і довів, що життя одне, тож потрібно брати максимум. Заручившись підтримкою близьких людей, Максим починає свій спортивний шлях з секції плавання. Згодом миколаївський спортсмен, триразовий учасник параолімпіад з зимових видів спорту Олександр Васютинський бере хлопця під свою опіку. Дебютував Максим Яровий на змаганнях в Уакаті, Фінляндія, та здобув бронзову медаль у довгому біатлоні. А вже у 2014 році приймає участь у зимовій параолімпіаді у місті Сочі та здобуває срібло та бронзу з лижних перегонів та срібло з біатлону. У тому ж році отримує нагороду почесний громадянин Миколаївського району. З днем народження, Максиме, нових звершень та яскравих перемог!